Хочу відмітити, що Польща була і залишається стратегічним партнером нашої країни. У наших країн дуже багато спільного. І навіть в історії наших країн більше того, що нас об'єднує, ніж об'єднує. І Україна, і Польща на собі відчули, що є таке терор російського імперіалізму або російського комунізму. І, безумовно, спроби посварити наші народи можуть працювати тільки на російського агресора. Я маю переконання, що і у Польщі, і України спільне європейське майбутнє. І це дуже важливо. Що стосується питань, які ми обговорювали, то це питання співпраці в секторі безпеки і оборони. Це питання, пов'язані з реформуванням наших збройних сил, інших силових структур і перехід на стандарти НАТО. І тут досвід наших польських колег для нас дуже важливий. На цьому шляху дуже важливий етап, який спільно з нами відпрацьований, це створення Литовсько-польсько-української бригади. І тільки на початку цього року вона була презентована, а вже влітку дуже гарно себе показала, приймаючи участь в міжнародних військових навчаннях, які відбувалися на території Польщі, які мали назву «Анаконда-2016». Багато дуже цікавих і перспективних проєктів ми маємо в оборонній сфері наших оборонних підприємств. Підприємства оборонно-промислового комплексу і Польщі, і України відпрацьовують програми нових видів і озброєння, і військової техніки. Але я переконаний, що ми зможемо ще значно вище підняти планку і створити нові і спільні виробництва, і спільні проекти, які будуть сприяти зміцненню обороноздатності як України, так і Польщі. Хочу сказати, що ми домовились про створення в перспективі, в найближчій перспективі спільної робочої групи, координуючої групи, яка би забезпечила, скажімо так, координацію і прискорення реалізації спільних проєктів в військово-технічній сфері. Ми дякуємо нашим колегам з Польщі, які також, як і Україна, висловили позицію щодо незаконності проведення виборів на окупованій території Криму. Польща активно підтримує позицію щодо продовження санкцій проти Росії, поки вона не припинить свою агресивну політику. І сьогодні, коли ми бачимо окупацію Криму, війна на Донбасі, жорстокість і агресія російських військ в Сирії, перекидання наступальної ракетної зброї, яка здатна нести ядерний потенціал до Калінінградського регіону. Все це говорить про те, що Росія сьогодні є головним фактором небезпеки як в Європі, так і в світі. І в цьому питанні у нас немає розбіжності. Тому я переконаний, що наше партнерство буде тільки зміцнюватись, тому що ми однаково оцінюємо ту небезпеку, яка сьогодні походить від Росії, не тільки для України і Польщі, а для всієї Європи. Співробітництво наших органів, наших служб носить вже постійний робочий характер. Власне кажучи, наше співробітництво, наших служб є відображенням того співробітництва, яке встановлено на найвищому рівні між нашими президентами. І підтвердженням цього є візит президента Дуди, який він здійснив з нагоди річниці незалежності України. Нашою метою є спільне бачення і спільне розуміння майбутнього, а не оглядання у минуле. Я, власне кажучи, теж про що говорив пан секретар, і я підтверджую, це стратегічне партнерство між нашими країнами, і підтвердженням цього стратегічного партнерства з нашими країнами є наш погляд у майбутнє, а не у минуле, а підтвердженням саме цього, що ми маємо такі погляди у майбутнє, є ті стратегічні рішення, які були ухвалені під час останнього саміту НАТО у Варшаві. Ну і, звісно, найважливішим питанням, яке ми вирішуємо, це питання того, щоб українське питання не було забуте, щоб українська справа не була забута, щоб його не відсунули, так би мовити, на поля міжнародної політики. І щоб існувало серед політиків розуміння того, що питання безпеки України – це не лише питання безпеки Польщі і Прибалтики,
балтійських країн, так званого східного флангу НАТО, а це взагалі питання міжнародної європейської безпеки. Ну і, власне кажучи, підтвердженням цього є ухвалення на саміті НАТО в Варшаві так званого пакету практичних заходів, практичних дій співпраці НАТО-Україна.